Оскава – перша і поки єдина австралійська кав'ярня в Україні. Заклад відкрили у червні минулого року. Його засновники родом з Дніпра живуть в Австралії. На свою справу надихнули тамтешній сервіс і особливе меню – закуски та напої за оригінальними рецептами. Загорілися ідеєю створити куточок Австралії в рідному місті. Як екзотичній кав'ярні живеться в Україні та виживається у карантин, 9 канал цікавився не просто так. Віднедавна ми – партнери. Для початку замовили каву на пробу. Доброго дня. Мені, будь ласка, раф каву, але у мене прохання зробити його у моє власне горнятко. Можете? Я вас вітаю. Наразі ми не робимо каву у власні горнятка. Це задля вашої ж безпеки з метою запобігання розповсюдженню коронавіруса. Тому з задоволенням зроблю вам раф, але у наше горнятко. А взагалі виконуєте таке прохання відвідувачів? Так, у нас є така фішка. Ми робимо у власні горнятка і навіть знижки робимо для тих, хто приходить зі своїми стаканчиками. Але наразі ми хочемо, щоб ви берегли себе і готуємо у свої безпечні горнятка. Дякую. Чекайте. Ця кав'ярня позиціонує себе як затишне місце, де співробітники – це ваші друзі, з якими можна погомоніти, поки готується кава. Бариста кажуть, вони плекають щирі відносини, наче сімейні. Головним для них є настрій клієнта. Прилягти на канапі – будь ласка, гостеві можна і це. Дуже багато людей к нам приходить саме за цим спілкуванням, саме за цією дружністю австралійською, да, фішкою такою. Тому одним із таких принципів у нас, ми всі дуже любимо людей, ми дуже любимо робити людей щасливими. Так, не тільки викликати посмішку, разову посмішку, а щоб люди почувалися тут дуже щасливими. Їхня кава, між іншим, австралійською теж зветься недаремно. У жодній з дніпровських кав'ярень не варять справжній флет-вайт – напій, який вигадали саме австралійці. За традиційним рецептом він має бути не такий міцний і більш молочний, ніж звичний усім європейський аналог. Поціновувачам класичної кави хвилюватися теж не варто. Бариста Оскава можуть приготувати будь-який її варіант, навіть вигаданий власне клієнтом. Якщо приходить людина і каже, а я хочу, щоб мені каву приготували якось так, і там щось надиктовує якийсь рецепт. Якщо ми в змозі це зробити, ми це робимо. Ми не відмовляємо людині, ми таке не готуємо, у нас немає такого в книзі рецептів. Ми давайте, будемо експериментувати. У нас багато людей, к нам приходять майже кожен день, і ми знаємо, що ця людина п'є ось таку каву, і ніде такої немає, тому що вона її вигадала тут, ми її тут зробили, пригостили, йому сподобалось, і ми саме для нього готуємо саме таку каву. Через карантин у кав'ярні виникло чимало труднощів. Довелося відкласти відкриття літнього майданчика та кімнати для дітей, а сам заклад закрити для відвідувачів. Врешті-решт і каву стали рідше купувати. Щоб залишитися на плаву, довелося, як кажуть підприємці, змінювати капці в польоті. Ми готуємо каву на виніс, ми і зернятка готуємо, ми приймаємо замовлення на доставку по центру Дніпра. І приносимо каву по району, багато приносимо, але людей не дуже багато і, на жаль, цього недостатньо для того, щоб виживати постійно, але ми з оптимізмом дивимося в майбутнє, карантин закінчиться і ми почнемо вже працювати на повну мощність, тому що зараз ми не можемо працювати повномасштабно. Ба більше, вони в цій ситуації навіть плюси розгледіли. Побачили, що люди приходять саме до нас, тому що вони сумували, вони кажуть, коли ви вже відкриєтеся, ми чекаємо на вас. Це нам допомогло зрозуміти, що ми рухались у вірному напрямку, та люди приходять, та ми їх чекаємо. Підтримати унікальний дніпровський бізнес доречно, як ніколи. Оскава на вулиці Троїцькій, там, де кенгуру. Станіслав Пивонос, Дмитро Большак, новини 9 каналу.